Шові друзі, дивіться, кого я побачив. Черепаха. Заблукала, бідна. Зараз я, напевно, її віднесу до водойми. Болотяна черепашка. Ну, заховалась. Ну, нічого, не пухайся. Зараз я тебе віднесу, випущу в болото. От відніс я цю черепашку до болота. І зараз її випущу в болото. Півники болотні цвітуть. Яка краса тут. Але якщо ви не плануєте нести черепаху до болота кудись до води, то ліпше її взагалі не брати до рук. Тому що вона робить запас води. І потім з переляку, напевно, її... Жабаня. Скакає. Переляку випускає. Зараз побачимо, попливе. Вона відчує, що вона. Вон там качки. Дивіться. О, красота. Вон там попливе. Качки. Черепаха, ти пливеш? О, пливе. Зараз порухалась. Все. Пішла під воду. Все з нею буде добре. От так. Все. Бувай здорова.